мусимо подбати про ті сім'ї, про тих діток, у котрих війна відібрала в них татусів і безтурботне дитинство. У нас на Волині таких більше 200 діток. Це окрім тих, хто загинули безпосередньо в зоні ООС АТО. Ще ті хлопці, які демобілізувалися, вернулися з горнила боїв, і з різних причин вони вже померли. Більше 70% це пов'язано з хворобою, які вони набуті були під час війни. Але так само є випадки, коли хлопці гинуть через ДТП чи нещасні випадки, або, ну, на жаль, суїциди теж. Хлопці скорочують собі життя, на жаль. Насправді, якщо немає фізичних якихось там поранень у бійців, це ще не означає, що вони не поранені в душу. Тому що з цими подіями, з цією війною вони живуть багато років.